Продовжуємо блогу на телеканалі АТР до міжнародних новин навколо України. Керівники розвідки Великобританії попередили міністрів про дуже реальну ймовірність вторгнення Росії в Україну напередодні Різдва, оскільки дата співпадає з 42-ю річницею вторгнення Радянського Союзу до Афганістану. На кордоні з Україною зосереджено до 100 тисяч російських військових. Видання пише, що Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ відмовилися коментувати дії, які Великобританія можуть задіяти в разі російського вторгнення в Україну. Колишній командуючий в Афганістані, полковник Річард Кемп, заявив, що нема можливості прямого військового втручання Великобританії, НАТО чи США в разі нападу Росії на Україну. Найбільш ймовірний варіант – дипломатичні і економічні санкції. А армія України готова до вторгнення Російської Федерації. В той же час нема іншого сценарію, окрім політико-дипломатичного рішення ситуації, вважає Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Зі свого боку ми інформуємо, що наші Збройні сили готові до цього. Разом з тим, ми розуміємо, що немає ніякого іншого сценарію, крім політико-дипломатичного вирішення ситуації. Ми дали Росії всі гарантії ще в 1997 році, але це не втримало її від цієї агресії. Тому ми сподіваємося, що в Мадриді цього року, крім того, що будуть знайдені елементи дипломатичного тиску, ми вийдемо на новий етап нашого руху в НАТО. А міністр оборони Великобританії Бен Уоллес вважає малоймовірною відправку британських військ до України в разі повномасштабного вторгнення. Таку думку Уоллес висловив в інтерв'ю The Spectator. Це факт, що Україна не є членом НАТО, тому дуже мало ймовірно, що хтось збирається відправити війська до України, щоб кинути виклик Росії за цього сценарію. Ми не повинні дурити людей. Адміністрація президента США Джо Байдена вивчає, чи зможуть Сполучені Штати підтримати антиросійський спротив, якщо президент Росії Володимир Путін почне повномасштабне вторгнення до України. Про це повідомляє колумніст The Washington Post Девід Ігнатіус з посиланням на свої джерела. Планування допомоги, описане в неділю обізнаним чиновником, включає способи надання зброї та іншої підтримки українським військовим, щоб протистояти вторгненню російських військ, а також матеріально-технічної підтримки повстанським групам, якщо Росія повалить український уряд і почнеться партизанська війна. А Росія заявляє про американських військових і хімічну зброю на Донбасі, готуючи інформаційне прикриття для можливих подальших провокацій на території України. Про це повідомив спікер Міністерства закордонних справ України Олег Ніколаєнко в коментарі «Українській правді», реагуючи на заяви Російської Федерації. Категорично відкидаємо інсинуації у бік України, які пролунали під час засідання колегії Міністерства оборони Російської Федерації. Заяви міністра оборони про нібито хімічні речовини, інструкторів американських приватних військових компаній, обстріли житлових кварталів на Донбасі – чергові приклади масованої російської дезінформації. Росія продовжує створювати інформаційне прикриття для можливих подальших провокацій її військ на українській території. Обговорювати ці новини і заяви будемо з Денисом Москалком, координатором напряму міжнародної політики Центру політичних студій. Доктрина, доброго вечора. Доброго вечора. Про хімічну зброю. Дехто глузує з заяв Росії, але журналіст Рейтерса в Україні звернув увагу, що можуть використати все те, що Буш використав проти Іраку 2003 року зі вторгненням, і хоча потім з'ясувалося, що ніякої хімічної зброї не було, аби була підстава підготувати своє власне населення до того, чому відбувається військова інтервенція. Як ви вважаєте, чи треба ставитися серйозно до цих заяв зараз? Насамперед варто розуміти, що це більшою мірою відсилка не до іракського кейсу, а до сирійського. Тобто це використання чисто сирійської методички інформаційної війни, яка проводилася, власне, Росією проти повстанців. Тобто ми пам'ятаємо, що там Асад використовував в ході придушення протестів, боротьби з озброєною опозицією, власне, хімічну зброю. І це був 13-й рік, коли в вересні очікували, що Обама почне так, в 13-му році і після цього. І в 14-му, так. Ну, власне, ще в 16-му були. І це було заявлено саме як провокація з боку опозиції, з боку представників, власне, проамериканських сил в країні, саме Росією і Асадом. Тобто це намагання, власне,
одразу звинуватити потенційно Україну і Сполучені Штати в подіях в Україні. А британські повідомлення щодо вторгнення на Різдво, як до цього ставитися? Це прямий вкид, який, власне, був наданий британцями. Для чого? Те, що зараз відбувається, це інформаційна операція. Остаточна мета неї... Чия? Російська, да? Безумовно. Власне, в рамках якої вони демонструють свої війська на кордоні, ганяють їх вздовж кордону, напряму зливають дані щодо пересування своїх військ, концентрації їх на кордонах. Остаточна мета, вірніше їх дві. Перше – це натиснути на Україну, щоб вона пішла на поступки. Друге – натиснути на Захід, щоб Захід надав гарантії, що Україна не буде інтегруватися в Північно-Атлантичним альянсом, не буде отримати допомогу. Навіщо Британія бере участь тоді в інформаційній кампанії? Британія не бере участь у цій операції, вона просто отримує певну інформацію, яку зливають цілеспрямовано росіян. Тобто це реальність. Безумовно, росіяни про це заявляють. Це йде через агентурні джерела, через інформаційні, через безпосередньо, власне, перекидання військ. За рахунок цього, по суті, намагаються поставити еліту західних країн перед певною дилемою. Або ми домовляємося з Росією, звісно, на її мовах, те, чого хоче Росія, до Різдва, або на Різдво в такому разі доведеться перед виборцями звітувати з приводу того, що ми не розв'язали цю кризу, яку могли. Захід розуміє, що робить Росія? Безумовно. Власне кажучи, на Заході йдеться паралельна інформаційна кампанія, яка спрямована якраз не стільки для того, щоб залякати, що намагається зробити Росія, скільки щоб підготувати, власне, виборців до необхідності збільшення підтримки України. Яким чином готують до цього західного виборця? Тобто західних громадян мається на увазі, так? Насамперед, вони відстоюють думку про необхідність реалізації концепції стримування на українському напрямку, тобто це за рахунок збільшення військової допомоги і за рахунок нарощування військової співпраці в сфері тренування і постачання українських військ необхідними засобами. Ну, одне з повідомлень, воно так публіку, здається, в соціальних мережах розсмішило про в разі вторгнення Сполучені Штати заблокують поставку айфонів до Російської Федерації, і це, всі сказали, дуже великі жести, дуже велика санкція, що Росія просто загнеться від того, що свіжі айфони не будуть поступати до Російської Федерації. Безумовно, це більшою мірою просто інфопривід, оскільки айфони на слуху, і тобто просто, щоб за тегами це можна було розмістити. Більшою мірою мова йде про обмеження доступу Росії до певних технологій, до послугів західних фірм, які надають ці технології, обладнання, пов'язане з нафтовидобутком, з телекомунікаціями і, відповідно, обмеження можливостей по отриманню фінансової допомоги, зокрема для обслуговування суверенного боргу. Захід готовий в цілому до стримування Росії, на вашу думку? Захід в цілому ні. Готові певні країни, які, власне кажучи, є найближчими партнерами України на Заході. Мова йде, безумовно, саме насамперед про Сполучені Штати і Британію, які, власне кажучи, найбільш помітні зараз в інформаційному просторі по інфоприводам, пов'язаним із російською загрозою. Тобто з ними будемо співпрацювати, і вони будуть нам надавати допомогу. Хто не готовий до стримування Росії? Безумовно, це Німеччина і Франція. Тобто вони стабільно намагаються так чи інакше проводити політику умиротворення агресора, доволі відомо. Нічого не міняється з новим урядом, Абсолютно нічого не міняється. В даному напрямку ми бачимо, що, власне, це національна політика, яка узгоджена між різними групами політичних еліт. Як ви оцінюєте ймовірність вторгнення Росії ближчим часом? Найближчим часом десь приблизно на рівні 1,5% ймовірність. Тобто вкрай низька. На даний момент ми можемо сказати, що це більше саме інформаційна операція. Що дає привід так оптимістично думати про... Характер пересування російських військ вздовж українських кордонів. Ми бачимо, що тут не стільки підтягування йде з глибини Росії, скільки вздовж кордону, скажімо, перекидання із Криму військ через Таманську протоку на північний схід України. Тобто там з полігону Опук, в районі Дільні, там постійні пункти дислокації 144-ї дивізії Збройних сил Російської Федерації. Це відсутність, власне, достатніх даних про розгортання польових госпіталів і запасів боєприпасів та ГСМ на кордоні з Україною, які необхідні для повномасштабної операції. І це вкрай демонстративний характер, власне, перекидання, коли росіяни самі напряму зливають дані про перекидання своєї техніки. Яка техніка перекидається, це також важливо, тому що ми бачимо, що значна частина, власне, військових підрозділів, щонайменше
за наявною інформацією, реально не готові до бойових дій. Скажімо, це коли там демонстративно здійснюють перекидання Т-72 перших серій без динамічного захисту, без достатньої боєздатності, власне, всієї цієї техніки. Тому ми можемо говорити, що це більше демонстрація. У нас має бути на прямому зв'язку Олексій Гетьман, військовий експерт, учасник АТО. Доброго вечора. Пане Олексію, чуєте мене? Да, доброго дня, вечора, здається, вже вечір. Пане Олексію, ваша думка з приводу цих британських повідомлень про ймовірне тепер вторгнення на Різдво? Ну, мається на увазі у європейців Різдво проти ночі 25 грудня. Можна трохи гучніше, я дуже погано чую. Ваша думка стосовно британських повідомлень про ймовірне вторгнення Російської Федерації до України проти ночі 25 грудня на Різдво, на Григоріанське Різдво? Ви знаєте, це не перше повідомлення про те, що готуються або до Нового року, або на Різдва, або вже в січні, в лютому повномасштабне вторгнення військ Російської Федерації. Це один із варіантів. Я думаю, що, сподіваємося, що цього не буде, але якщо британська розвідка має якісь дані, і вони мали передати ці дані нашому головному розвідуправлінню та головному штабу, то це треба, принаймні, відпрацювати цей варіант і розібратися, що ми будемо робити, не взагалі, а конкретно, якщо, борони Боже, таке трапиться. Це дуже тривожна інформація. До неї треба відноситися з великою повагою. І дуже уважно за цим слідкувати. Ваш колега-експерт Денис Москалик вважає, що дуже демонстративне пересування росіян вздовж кордону, не стільки пересування зсередині країни, Росії мається на увазі, а вздовж кордону постійно, ви мали на увазі Крим, да? І з Криму на інші території на кордоні України. Це російська інформаційна кампанія по змушуванню йти на поступки, а поступками, йдеться мова про все теж гарантії неприйняття України і Грузії до НАТО. Окрім того, ми бачили це там нерозміщення військових підрозділів в тих країнах, яких їх не було до 97-го року. Такі досить зухвалі російські вимоги. На вашу думку, обох експертів, скільки Росія ще триматиме там війська, якщо вона не буде, не буде робити повномасштабного вторгнення в Україну? Я думаю, що вона буде тримати війська доволі довго. А зараз ситуація загострюється, бо ви ж чули, що пропагандисти російські кажуть, що вони начебто хочуть представити пістолет до війська Америки. Це відомий їхній вислів. Вони висунули умови, які вони вважають для себе прийнятними. Одна із, начебто, якщо не помиляю, 6-й пункт – це в будь-якому випадку, щоб Україна не була долучена до лав НАТО. Скільки вони будуть тримати свої війська? Безкінечно це робити неможливо, бо в них є свої певні бойові завдання, є певна тактика і взагалі військ, як вони мають пересувати, що вони мають робити в Російській Федерації. Вони не можуть постійно на нашому кордоні чи на будь-якому іншому кордоні тримати велику групіровку військ. Тому я думаю, що воно якось розрішиться. Скільки це буде тривати, але принаймні декілька місяців або навіть до року це цілком можливо. Тобто очікувати, що це закінчиться за тиждень-два, це може тривати довго, але не безкінечно. Пане, вашу думку, що значить якось вирішиться, а воно ж дійсно має чимось закінчитися, да? Або якоюсь розрядкою, але в цьому має щось передувати. Чи можна очікувати, що Росія, нічого не отримавши, теж піде на розрядку? Безумовно, у разі, якщо буде черговий раунд переговорів, яке буде, власне, кваліфікуватися Росією як певний прогрес. Тобто Росія хоче продемонструвати, що якщо Захід, Україна хоче розв'язати цю кризу або запобігти ще по її поглибленню, то в такому разі треба з нею розмовляти з повагою і демонструвати готовність йти на поступки. На ротаційній підставі російські війська на кордоні з Україною будуть присутні постійно, тобто ще роками. Ті самі підрозділи протягом кількох місяців, вони швидше всього будуть там присутніми, їх безумовно через якийсь час в ході організації чергового акту тиску, чергової військової тривоги, замінять інші підрозділи, і таким чином, власне, постійно буде відбуватися спроба примусити Україну до поступок. Пане Олексію, на вашу думку, які можуть бути поступки
Росії для того, щоб вона вирішила, що можна розряджувати обстановку, що Захід і Україна виконали щось, і в Росії є прогрес, і що її поважають? Колись Голден Мейер казали, що вони хочуть, маючи на увазі арабів, щоб ми померли, ми хочемо жити. І тут дуже маленька межа для компромісу. Російська Федерація на чолі з Путіним хоче, щоб такої країни, як Україна, не існувало. Ми хочемо не просто існувати, а ще бути членами Європейського Союзу і членами НАТО. Я не розумію, які тут можуть бути компроміси. Вони хочуть, щоб нас не стало, ми хочемо жити і розвиватися далі. Тому постійно ми чомусь кажемо про якісь поступки, на які має піти Україна. Пробачте, не наші війська стоять на російській території, а їхні війська на НАТО. Ніхто не каже, що Україна має піти на поступки, але щоб Росія відвела війська, вона має теж якось пояснити своїм, сама собі або своїм громадянам, що якісь поступки відбулися, навіть якщо їх суттєвих не відбудеться. Тому я запитую, що... Ну, давайте так, компроміс, сама етимологія слова компроміс – це поступки, це коли дві сторони домовляються і обидві сторони недовольні. Тому що кожна чимось поступилася. Ми постійно кажемо про поступки з боку України. Давайте розглянемо, а які поступки пропонує Росія? Що вона нам пропонує? Вони нічого нам не пропонують. Вони нам висувають ультиматум. Що ми маємо зробити? І такий самий ультиматум вони починають висувати Сполученим Штатам та іншим країнам-членам НАТО. І при цьому ми всередині країни починаємо вести розмови про те, що ми маємо піти на якісь поступки, виконуючи цей ультиматум. Це, по великому рахунку, неприпустимо. Це іншим словом зветься капітуляція. Ми маємо готуватися до війни, до відсічі, якщо буде повномасштабна агресія. І для цього ми дуже сподіваємося на підтримку наших партнерів по НАТО. Ми розуміємо, що це не будуть військові, які приїдуть і будуть воювати за українців. Але ми сподіваємося на потужні економічні санкції, які зроблять невигідні цю війну для Росії. І сподіваємось на високоточну летальну зброю. І ще два слова, ще до хвилин. Так, звичайно. Пан Данілов, який він трошечки принизив, там не сподіваючись, може, цього, Російську Федерацію і її війська. Ніколи в останні роки війни кількість військ не визначала можливість перемоги тої чи іншої сторони. Не можна, це не середньовіччя, це не рицарські бої. Коли чим більше людей, тим більше ймовірність перемоги. По великому рахунку є такі так звані штабні ігри. Штабні ігри з боку НАТО, вони розглядали варіанти повномасштабної війни з Російською Федерацією. Звичайно, вони мають тренуватися. Знаєте, скільки треба часу, щоб, не застосовуючи ядерну зброю, знищити інфраструктуру військової і промислової інфраструктури, яка підтримує військовий комплекс Російської Федерації, якщо це буде повномасштабна війна з боку НАТО? Я вам скажу, ви не вгадаєте. 6 годин. За 6 годин армія НАТО в змозі знищити повністю інфраструктуру військової Російської Федерації. Тому, пробачте, не маючи кількісної переваги у людях, перемога у війні визначається якістю озброєння і якістю підготовки військових. Високоточна зброя здатна нанести великий урон супротивнику навіть з меншою кількістю людей. Тому рахувати, скільки там стоїть військ Російської Федерації на кордоні, що мало військ для вторгнення, цілком вистачає. Але Данілов чому сказав, що він трошки принизив? Він просто іншими словами сказав, що в них нема якісного озброєння високоточного, яке може завдати нам великого урону, завдати нам великого ущербу. Тому вони накопичують численність. Пробачте, якщо ми дійсно отримаємо підтримку з боку країн НАТО і отримаємо якісну зброю, то скільки там людей не зібралося, хоч 100 тисяч, хоч 500 000, ми будемо в змозі знищити цю армаду. Це моя думка. Це не моя думка, це відомі речі. Як треба вести війну, і що кількість людей, солдатів на війні – це не визначальний фактор. Визначальний фактор – це якість озброєння
і якість підготовки. Дякую. Олексій Гімель, військовий експерт, учасник АТО, був на прямому зв'язку з нами. Чи ви згодні ви з такою думкою, що кількість не визначає, а в Росії нема високоточного озброєння? От мені хотілося б вірити в такі оптимістичні прогнози, але розуміючи, що 15-го року і 14-го ми зазнавали навіть від невеликих там вторгнень Російської Федерації великі поразки, і великі втрати, і якби не хочеться на практиці ще раз подивитися, на що здатна російська армія в Україні. Кількість, безумовно, все ж таки важлива. Зокрема, вона важлива в ході наступальних операцій. Тобто для проведення реальної наступальної операції, не маневрів, необхідно накопичити певну, скажімо, кількість військових на напрямках наступу. Це, як правило, 1 до 3. Тобто, щоб перевага була чисельна саме на боці нападників, ніж над тим, хто обороняється. Що не менше, безпосередньо не загальна, а що не менше в районах, де вони будуть наступати. Друге, щодо наявності високоточного озброєння в Росії, воно є, хоча й в обмежених кількостях. Це ракети, такі як «Калібр». Тобто вони можуть нанести удар по інфраструктурі України, таким чином з допомогою авіації, ракетного озброєння, але, знову ж таки, це має обмежену кількість. І, власне кажучи, Україна, безумовно, потребує в зв'язку з цим посилення власних сил протиповітряної оборони. Безумовно, для Росії це дуже дорого. Тобто така повномасштабна війна, вона дуже дорога. Росія не збирається на даному етапі воювати з військами НАТО, як і НАТО, зрештою, власне кажучи, з військами Росії. Вони так чи інакше демонструють готовність, або щонайменше її намагаються симулювати готовність до проведення повномасштабної операції саме проти Збройних сил України на даному етапі. І певний примус до остаточного перемир'я на умовах Росії, скажімо, це, щоб включав визнання автономії Донбасу, імплементація Мінських домовленостей у прочитанні Росії, і саме на такому напрямку вони будуть працювати. Бачите, ми навіть з виступів цих міністра оборони Британії бачимо, не треба дурити людей. Війська на країни НАТО не будуть брати участь в разі війни. Тому Росія теж розуміє, що в разі відвертої війни українське суспільство, армія сам на сам залишиться з Російською Федерацією. І оці всі заяви були передані, що 600 військових готова направити Великобританія, там ще щось, такі поокремі якісь позанатівські ініціативи можуть бути, чи на це не треба розраховувати? Позанатівські ініціативи, власне кажучи, безумовно, можуть бути. Варто зауважити, що найбільш перспективною тут якраз є двостороння співпраця. З Британією, Сполученими Штатами по спрямуванню сюди підрозділів для спільних навчань, для підготовки українських військових, для навчань по лінії озброєння, які ми будемо отримувати з боку наших стратегічних партнерів. Саме це, власне кажучи, і перспективно, і реалістично. Давайте про запізно давати Україні альтернативну зброю після початку наступальної операції Росії. От пан Гетьман сказав, що там НАТО здатну інфраструктуру Росії знищити за 6 годин. За скільки годин Росія здатна знищити все в Україні, коли вже не буде кому цією летальною зброєю протистояти Російській Федерації? Перше, це ніколи не запізно, поки не закінчились, власне, бойові дії. Тобто потрібно постійно розуміти, що навіть в разі, якщо військова кампанія буде закінчуватися, буде необхідність у постачанні так чи інакше озброєнь. Зараз та кількість, яка наявна в Україні, яка раніше надана, вона не є достатньою. Безумовно, у разі активної кампанії, яка буде тривати, скажімо, там кілька тижнів чи місяців, ми можемо говорити про те, що буде потреба в постійному постачанні одиниць озброєнь. Навіть якщо це піде на спад, то в такому разі необхідно буде поновлювати запаси, оскільки вони дуже швидко витрачаються, тобто це сотні тонн боєприпасів, вони просто підуть буквально в лічені дні чи тижні. Варто розуміти, що все це протистояння між Україною і Росією, воно не є чимось таким, що ось там вирішиться до Різдва чи після Різдва наступного року. Це все на багато років, на десятиліття. Ця загроза буде в тій чи іншій формі постійно перебувати. Відповідно, перед Україною постійно буде необхідність посилення власних збройних сил. Можливо, для бойових дій, і більшу частину часу для стримування Росії, для того, щоб ціна інтервенції була максимально високою, і таким чином створюючи можливість для відсування можливості цієї інтервенції. І від президента Зеленського, і від віце-прем'єрки Стефанішина ми
почули про мадридські сигнали, про літній саміт НАТО, на якому Україна може отримати сигнал, що дає підстави говорити про якісь сигнали щодо інтеграції в НАТО ближчим часом. Це певні надії, які навряд чи відбудуться, тому що тут мова йде все ж таки про позицію ряду країн всередині Північно-Атлантичного альянсу по Україні. Це в першу чергу, як і під час минулого саміту, коли були надії по отриманню ПДЧ в 2008-му, це Франція, Німеччина. Зараз може також виступити Угорщина проти цього, і вони не хочуть якимось чином псувати відносини з Росією. Відповідно, про якийсь вступ України до НАТО навряд чи можна реалістично говорити. Яка частина НАТО? Там 30 країн, да? В Альянсі. Яка частина прихильна до приєднання України? Ну, це насамперед, власне кажучи, найближчі наші партнери. Це Сполучені Штати, Британія, Канада і, відповідно, найближчі їхні партнери на сході Європи. Тобто це країни Балтії і Польща. Все. Ну, власне, говорячи, це наш один з трьох головних наших стратегічних партнерів, окрім згаданих Британії і США, це Туреччина. І наш один з головних партнерів на Чорному морі – це Румунія. Тобто, власне кажучи, з цими країнами насамперед варто працювати. От коли йде до Румунії, сказав, Бухарестська дев'ятка. Ця дев'ятка прихильна, хоча Угорщина теж там знаходиться, да? А Угорщина якраз позиція досить протилежна, але це якась окрема позиція через стосунки з Україною, да? Які склад. Чи це позиція через стосунки з Росією Угорщина? Через що вона? По двом напрямкам. В першу чергу, безумовно, є певні протиріччя по питанню Закарпаття. По-друге, є така проблема, як стратегічна корупція. Тобто корупція, яка переслідує власне цілі, які значно виходять за власне отримання конкретної фінансової вигоди. Співпраця між Угорщиною і Росією знаходиться на дуже високому рівні. Якраз це і є та сама стратегічна корупція, надання кредитів певних, залучення спеціалістів до будівництва атомних енергоблоків на території Угорщини, постачання енергоносіїв через територію Угорщини. Власне, це складає одну з основ співпраці між Будапештом і Москвою, і вони будуть через це більш-менш діяти узгоджено на зовнішньополітичній арені. Як ви думаєте, як діятиме Туреччина? Туреччина доволі послідовно підтримує Україну в її євроатлантичних прагненнях і, безумовно, буде, власне, підтримувати український курс на інтеграцію з НАТО, налагодження з Північно-Атлантичним альянсом військового співробітництва і, відповідно, буде постачати необхідні певні озброєння. Тобто зараз один з найбільш перспективних напрямків зовнішньої політики України – це, власне, стратегічне партнерство з Туреччиною на напрямку військово-промислового комплексу. Я думаю, що Туреччина намагається зберегти дуже добрі стосунки з Російською Федерацією, і були кілька тижневих ініціативи Ердогана, які нічим не закінчилися, про посередництво. Що це було? Чи була ця ініціатива якось узгоджена з Україною, і чому вона так виникла і зникла? Туреччина зараз намагається всіляко підвищити свій авторитет на міжнародній арені. Одним із ключових моментів, власне, способів це зробити, це, безумовно, за рахунок прийняття участі в розв'язанні певних зовнішньополітичних конфліктів, до яких Туреччина безпосередньо не залучена, але в яких може сказати там своє слово хоча б в якості посередника. Це невигідно якраз Росії, тому що вона намагається залучати в якості посередників країни, з якими має максимально, скажімо так, узгоджені позиції, тобто зручних посередників, таких як Німеччина і Франція в нормандському форматі. Німеччина і Франція для Росії зручніше, ніж Туреччина? Значно зручніше, ніж Туреччина, і через це, власне кажучи, Росія буде всілякі подібні ініціативи по залученню інших країн. Туреччина, Сполучені Штати, Британія, безумовно, вона буде їх відкидати. Тоді ці формати найбільш невигідні в Україні виходять, якщо там у нас в посередниках країни, які ви вважаєте зручні для Російської Федерації? Це єдині формати, в яких взагалі Росія погоджується працювати. Це велика проблема, тому що, власне кажучи, позиція України є реактивною. Проактивною позиція Росії, оскільки вона країна-агресор, вона здійснює окупацію, вона здійснює маневри військами, і через це, власне кажучи, вона і ставить умови, пов'язані з тим, хто буде приймати участь. Жертва може мати проактивну позицію? Може, але для цього необхідно достатньо сил, яких поки що в Україні немає. А сили в чому вибірюються вони? Військові, економічні, політичні. Тобто Україна залежна від зовнішніх факторів більше, ніж Росія на даному етапі. Відповідно, вона йде в рамках такого переговорного процесу, який так чи інакше узгоджується із Росією. А якщо Росія триматиме війська, оцю 100-тисячного групування далі вздовж кордону, чи будуть в такому разі Захід діяти, чи це буде отак обмежуватися, поки вони не стоять і не перетинають, Захід теж не буде ніяких кроків робити ані санкційних, ані податкової підтримці України?
Підтримка України, безумовно, буде нарощуватися якраз завдяки тому, що Росія безпосередньо загрожує своїми військами на кордоні. Тобто ми вже це бачимо по... Навіть без вторгнення буде... Без вторгнення, безумовно. Тобто... І в тому числі з боку зручних партнерів Росії, з боку Франції, Німеччини теж? Франції, Німеччині теж, але більшою мірою по обраним напрямкам. Це пов'язано з гуманітарною допомогою, надання певних ресурсів для військових госпіталів, лікування за кордоном, зокрема в Німеччині, українських військових. Тобто те, що не передбачає безпосередньо надання летальної зброї. Летальна зброя – це вже пов'язано із співпрацею з трьома нашими основними стратегічними партнерами, тобто Сполучені Штати, Туреччина, Британія. А коли йдеться про Євросоюз і НАТО, там дійсно в НАТО тільки з країн Скандинавії, Норвегія і Данія, здається, якщо я не помиляюся. Ісландія просто країна без власної армії. Яка взагалі узгоджена позиція скандинавського регіону по Російській Федерації? Чи є? Тому що це важливий регіон, він впритул до Росії і, в принципі, це багаті країни, хоча і малочисельні. Власне, ці країни зараз намагаються наладити військову співпрацю більш тісну із представниками Збройних сил Сполучених Штатів, тобто це спільні навчання, отримання... Тобто вони не фарватері Німеччини? Ні, вони більшою мірою орієнтуються або на Сполучені Штати, або на Британію. Норвегія взагалі не є членом Євросоюзу, вона більшою мірою працює саме з Сполученими Штатами. Швеція, в свою чергу, більше орієнтується на Британію, вона якраз проводить політику більш сприятливу для України і, відповідно, для Польщі, оскільки розуміє певну загрозу для себе в рамках... І навпаки, вся Південна Європа проросійська, правильно? Вона Іспанія, настільки Італія. проросійська, вона має власні інтереси, власне бачення того, наскільки взагалі те, що робить Росія, їй загрожує. Вони вважають, що ця загроза для них мінімальна, а от перспективи співпраці з Росією, отримання певних інвестицій, енергоносіїв від Росії, вони значно переважують будь-яка загроза, яка є для Східної Європи. Є така річ, я не знаю, як до експертів міжнародників, чи це більше до соціального психолога, мабуть, оці всі, коли показують опитування по Італії, Іспанії, Франції, особливо про електорат, особливо правих, і там, коли бачиш, що до 50% симпатизують Путіну, чого не вбачаєш в країнах Північної Європи такого захоплення Путіном, а в Південній Європі воно є, хочеться зрозуміти, звідки воно береться. Вільний світ, і Італія, і Британія вільний світ, і Швеція, і Іспанія вільний світ, і чому таке захоплення таким режимом на півдні? Це говорить нам більшою мірою про постання в цих країнах правого і лівого популізму, які, власне, орієнтуються на пошук певних альтернатив тому, що пропонує Сполучені Штати, тому, що пропонує Брюссель, і вони дивляться на країни, які мають іншу політичну систему і які з їх точки зору є успішними. Це знаходить, відповідно, таку альтернативу в Росії. Тобто люди, які живуть в вільному світі, вважають успішною політику країн, де порушуються права людини, де використовуються тортури, де саджають політичну опозицію, де люди зникають, людей вбивають. Тоді виникають, чому ви на свою голову кличете те, від чого ви нещодавно позбувалися самі, і, принаймні, якщо не у Франції, то в Португалії і в Іспанії режими, скажімо, по-різному до них ставляться, але вони демократизувалися буквально після 70-х років, коли вже вони були в НАТО, і в Європейському Союзі. Звідки така тяга півдня до авторитаризму? Це проблема наявності протестних явищ в політиці цих країн Півдня Європи. В них великий, власне, орієнтиром виступає те, що ми протягом тривалого часу були авторитарними, але все одно це були наші країни. Відповідно, зараз ми знаходимося під певним тиском з боку Вашингтона, з боку Брюсселя. Щоб шукати для себе певну геополітичну противагу, ми можемо також наладити відносини з іншими авторитарними країнами, оскільки авторитаризм – це, в принципі, не щось таке погане. Безумовно, це не орієнтир для всіх громадян цих країн, лише для певних груп, які суттєвих, які можуть впливати на політику. Плюс, крім того, Росія безпосередньо спрацює часто з керівництвом цих партій, надаючи їм певні позики, грошові вливання на проведення політичних кампаній, як це було у Франції, в Італії. І внаслідок цього, власне кажучи, там є російський вплив. І трошки на сам кінець хочу зрозуміти по Туреччині. Головні новини світові були з турецькою лірою, яка стрибала дуже сильно протягом останнього місяця. Вона стрибала взагалі кілька років, але великі втрати турецької ліри були за рік. Майже вдвічі вона здешевшила, потім був стрибок кілька днів вже до 18 лір за долар. Хочу сказати, що там, скажімо,
якщо базовий рік брати, турецька ліра протягом 10 років не стрибала з 2003 по 2013, потім і цей курс зберігався десь менше 2 лір за $1. Далі почалося після подій в Гізі-парку, а потім спроби військового перевороту, вона втрачала цього року. Вона на початку була 7,5 лір і стала до 18 стрибнула кілька днів тому. Зараз вона відіграла в районі 12 лір. І турецький уряд запропонував таку модель, як індекс, валютний індекс, прив'язувати всі депозити національної валюти до долара, і люди, щоб не скуповували долара, були певні, що в разі, коли закінчується термін їхнього депозиту, вони отримують різницю від державної казни. Як це працює? Ви кажете, що це модель, кейсіанська модель. Неокейсіанство. Неокейсіанство. Чи працює ще ця модель? Бо я пам'ятаю, коли вчали в університеті старе кейсіанство, класичне і монетаризм, все ж таки навколо самого Кейнса багато жартів, що багато його теорій і передбачень просто не спрацьовували. Безумовно. Варто зауважити, що Кейнс все-таки був практиком, і він значною мірою вплинув взагалі на політику країн Західної Європи, це Британії і Сполучених Штатів, в контексті економіки. Тобто, безумовно, політика саме десь до 70-х років тих же Сполучених Штатів, вона була переважно кейнсіанська. Тобто, це підтримання низької процентної ставки, це інтервенціонізм. Проблема в тому, що іноді це може не враховувати конкретний контекст в кожній країні. Зараз, безумовно, Туреччина стикається з наслідками неокейнсіанської політики. Тобто, з одного боку, вона позитивна, тому що забезпечує додаткову конкурентоздатність експорту і, відповідно, певну додаткову привабливість для інвестицій. З іншого боку, є проблема із тим, що падає курс національної валюти, і це відбувається вже на рядових громадянах. І тоді виникає у Ердогана мета війти в десятку економік світу. А напередодні проведення двадцятки десь читав, що Туреччина через здешевшення своєї ліри, її ВВП випав навіть з двадцятки. І тут починають рахувати по номіналу, по паритету купівельної спроможності, як хто рахує. А одні економісти кажуть, що обов'язково паритет треба враховувати. Інші кажуть, що паритет – це корзина для бідних, це про корзину в $300 йдеться мова. Коли ви купуєте айфон, автомобіль або ще щось, паритет не спрацьовує, бо ціна в світі однакова, а іноді навіть в бідніших країнах вона дорожча, ніж і по індексу Бігмака не варто рахувати економіку. Як рахувати в такому випадку, що відбувається з економікою? Вона росте чи вона навпаки скорочується? Позиція самого Ердогана, що зараз ми тимчасово знаходимося в періоді невизначеності, і необхідно дати економіці Туреччини півроку. За півроку ми за рахунок інвестицій, оскільки зараз наша інвестиційна привабливість виросла, ми за півроку, власне, виправимо і знову дом'ємося зростання економіки. А Дарон Аджемоглу, вихідець з Туреччини, професор Масачусетського університету, казав про те, що основні проблеми економіки полягають в політиці. Відсутність незалежних судів, безконтрольність влади, фактично відсутність розподілу судів, відсутність свободи слова. З цим же Туреччина нічого не робить. Ці речі Ердоган якби не бере до уваги. Це проблема інтервенціонізму загалом. Те, що турецька держава, вона беручи за себе відповідальність за економіку, при цьому, відповідно, вона своїм характером визначає, як, власне, це буде економічне зростання, відносини з інвесторами, з бізнесом. З даних умов це більшою мірою залежить від того, щоб відбувати він це за найближчі кілька місяців. Тобто, чи будуть інвестори все-таки схильні ігнорувати негативні характеристики турецької держави за рахунок того, щоб отримати в подальшому більші прибутки. Денис Мосхалик, координатор напряму міжнародної політики Центру політичних студій «Доктрина». Говорили здебільшого про Україну і торкнулися на сам кінець і теми Туреччини, того, що відбувається в цій країні. Далі новини, повернемося за 15 хвилин до студії. Дякую вам. Дякую.